24 липня 2019-го – відправна точка в історії оновленого руху. В цей день клуб «Звинників» зробив одразу декілька сенсаційних заяв. Перша – Ігор Дедишин відтепер генеральний директор. Друга – команда переїжджає до Львова і змінює свою емблему. Щит, грива лева, кіхті, лицарський шолом. У цьому символі, простому і стильному водночас, втілена вся філософія клубу, його цінності та переконання. За задумом, нова емблема тепер вже львівського клубу має позиціонувати футболістів руху як воїнів і захисників міста Лева. Гравців, до речі, представили у новій формі, дизайн якої продуманий до найменших деталей і так само стилізований під емблему. А возити футболістів на тренування та матчі буде ось такий красень автобус. Хлопці, підвести? А ви куди? До Львова. Оновлення торкнулись і домашньої арени. На поєдинок з Волинню стадіон «Скіф» забрендували у клубні кольори, аби суперник одразу зрозумів, що ступив на територію жовто-чорних. Стилізована арка, доріжка до поля, вишукана підставка для м'яча у кращих традиціях Ліги чемпіонів і навіть квадрокоптер над стадіоном. Свій старт у новому сезоні рух перетворив на справжнє футбольне свято, яке гравці підкріпили ще якісною та видовищною грою на полі. Що вже казати, коли глядачів на цей матч запрошував сам король Данило. Гляде велика битва. З півночі наступає ворожа армія. Хрести на щитах, кольчуги з кварцу. Але мої воїни готові боронити нашу землю. Озброєний гаслом «Буде бій» та підтримкою короля Галичини футбольний клуб «Рух» впевнено заявив – у Львові з'явилась нова оборона. Буде бій. Подбали жовто-чорні і про своїх вболівальників. З цього сезону запрацював ще й клубний фаншоп. Чашки, блокноти, ручки, програмки і найголовніше – шарфи та ігрові футболки. Нова атрибутика львів'ян тепер буде доступна на кожній домашній грі руху. І все це яскраво підтверджує, що на футбольній карті України з'явився сучасний і прогресивний бренд.